Харківська муніципальна галерея відкрилася після тривалої реконструкції виставкою «Місто Ха. Харків авангардний». Оновлена зала наближена до світового стандарту так званого «White Cube», де переважають світлі тона та велика кількість освітлюваних приладів. 21 рік без єдиного ремонту – це серйозно, з учетом того, що дом-то старий, 20-х років дом, жилий дом, комунікації, багато всяких було аварій. Бесконечних за эти 20 лет. Експозиція поєднала роботи художників-авангардистів 2000-літь. Бориса Михайлова, одного з засновників напрямку Харківської школи фотографії, Гамлета Зенківського, стріт-арт, якого прикрашає фасади багатьох будинків міста, та ще багатьох художників, які працюють в цих напрямках. Нам найбільше сподобалися чорно-білі фотографії Бориса Михайлова, і їм дуже пасували підписи. Вперше виставка була представлена в Національному художньому музеї України у Києві. Організатори кажуть, показали своє бачення розвитку харківського мистецтва останнього сторіччя. Були потім відображені в експозиції. Це текст, слово, символ, знак. Вот то, що в роботах художників за 100 років було зв'язано вот з цими моментами, о яких я сказала, це привлекло наше внимание. Місто Ха, впевнені організатори, допоможе краще пізнати мистецтво Харкова та стати свідками проникнення авангарду у сутність речей та явищ. Антон Мреква, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».